Учасник АТО, майор поліції В'ячеслав Ганіч до Запорізької спеціалізованої школи-інтернату «Січовий колегіум» прийшов у 2018 році вчителем фізкультури. Професію педагога поєднав із посадою шкільного психолога, адже мав кілька освітніх спеціальностей. Це людина, яка дуже швидко увійшла в колектив і дуже швидко закохала в себе дітей. Чуйний, добрий, завжди усміхнений і відданий своїй справі. Цей тренувальний зал – робоче місце В'ячеслава Ганіча. Тут, окрім занять з фізкультури, готував школярів до спортивних турнірів. Я пам'ятаю, як я з В'ячеславом Володимировичем їздив на обласні змагання з загальної фізичної підготовки, де ми зайняли перше місце. Він був другом навіть. Згодом у навчальному закладі В'ячеслав організував військово-патріотичний гурток «Сокіл Джура». Згуртував навколо себе підлітків та ділився з ними власним життєвим досвідом. Він нас навчав працювати в команді, щиро радіти за перемоги наших товаришів. Також навчав нас дуже дисципліни і навчав, що доброта наших сердець немає меж. Це більше духовний наставник, він вчив нас мужності, був завжди веселий, на позитиві. Підтримував нас, вчив нас постояти за себе. Він розповідав про своє життя, про службу в військових частинах. Він розповідав взагалі, що таке козацтво, він розповідав, що таке громадянин України, розповідав різні історії зі свого життя. І завжди тут була тепла, дружня атмосфера. І запам'яталась така його фраза, коли він почав у нас працювати. Валентина Омелянівна, я багато зроблю для дітей, я зумію їх виховати мужніми, сильними. Але ви знаєте, як адміністратор, якщо раптом якісь проблеми, якщо раптом війна, то я обов'язково зразу в той же день піду на фронт. Вчитель добровольцем пішов на фронт із початком повномасштабного вторгнення. У цьому спортзалі, де нині волонтери плетуть маскувальні сітки, 24 лютого колеги проведжали захисника на передову. Мобілізуюсь, іду уже навіть з речами до військомату. Допомагайте тим, хто потребує допомоги. Не забувайте про них. Ми переможемо. В'ячеслав Ганіч загинув на Запорізькому напрямку 14 січня. Йому було 47 років. У чоловіка залишились дружина, син і трирічна донька. Для мене особисто він був як сином. Найкращий у всьому. Взірець як батько, взірець як людина, яка надзвичайно справедливим, надзвичайно мужнім і дуже працьовитим. Прощання з воїном-захисником відбудеться на Сумщині, на його малій батьківщині. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.